привіт! З вами Богдан Кравчук із програмою «Плюс-мінус» на каналі inpolot.net.pl. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про події, які сталися в Польщі протягом тижня. Перша новина полягає в тому, чи задумувалися ви, наприклад, куди поїхати на літні канікули або у відпустку в Польщі? Якщо ні, ну тоді ми даємо вам кілька варіантів. Наприклад, можна поїхати на Балтійське море, до Помор'я. Не забуваємо, що на Помор'ї знаходяться дуже цікаві осередки культури і історії, а також цікаві і приємні сонячні пляжі, на яких можна добре розважитися. Дітей очікують різні аквапарки і дитячі майданчики. Ну а для проживання можна взяти кемпінг і розставити його на пляжі, ну і просто відпочити під звуки хвиль. А можна винайняти дуже комфортний готель. Рекомендується поїхати до Гданська, Свіноуща і також Колобжегу. Рекомендується також поїхати в маленькі містечка, бо там є і дешевше, і менше людей. Тож, варто поїхати на Помор'я. Особливо я рекомендую поїхати до Мальборку, бо там дуже гарний замок знаходиться. Замок хрестоносців. Колись, давним-давно, в Польщі тут знаходився Тевтонський орден, ну і вони збудували дуже багато цікавих фортифікацій і замків. Тож варто їх також побачити. Ну, на додачу буде море і багато цікавих емоцій. Окрім моря, ми маємо з вами поїхати, точніше, варто поїхати на Татрійські гори. Гори завжди були альтернативою морю, навіть в Україні. Тут Татри. Татри – це український відповідник, точніше, польський відповідник українських Карпат. Варто до них поїхати. Вас очікують зелені краєвиди, величезні гори, багато емоцій. Ви познайомитеся з локальною місцевою кухнею – гуралів. І зможете відчути себе із народу гір, скажімо так. Тож варто поїхати туди і відвідати особливо природні заповідники. Біля Закопаного, і в основному поїдьте в Закопане, бо там дуже цікаво. Також є в Армінсько-Мазурські водойми. Варто поїхати в Армінсько-Мазурські, на Армінсько-Мазурські озера, бо там їх аж майже як 300 знаходиться. І кожна із них спеціалізується в окремому своєму напрямку. Наприклад, ви зможете оздоровитися на одному із озер, в іншому ви зможете позайматися вітрильним спортом. І в основному є дуже багато цікавих моментів відпочинку саме на Армінсько-Мазурських водоймах. Тож, в підсумку, дуже є багато варіантів, куди можна поїхати в Польщі відпочивати. Варто поїхати і знайти час для себе і своєї родини. Добре, з першою новиною ми закінчили, переходимо до другої. Від 1 липня в Польщі деякі автобани будуть безкоштовними. Дійсно, автобани будуть безкоштовними, а саме напрямок Стриков-Конін і Вроцлав-Сосниця. Іншими словами, дорога А2 і А4. Про це заявив Анджей Адамчик 17 травня. Це міністр інфраструктури. Влада хоче надати безкоштовний доступ легковим машинам і мотоциклам саме на своїх автобанах. Тож варто скористатися і спробувати проїхатися по ним з відрицями. Наступна новина. ЗУС задумається над розробленням власного програмного застосунку. Це дуже цікава ідея, тому що дуже багато людей, які хочуть отримати свідоцтво про непрацездатність, їм тяжко прийти і з'явитися фізично в кабінеті або бюрі ЗУСу. Тому працівники вирішили об'єднатися і виконати таку аплікацію, яка б допомогла людям краще і швидше виконувати свої майже буденні бюрократичні справи. Для працівників це також буде плюс, тому що вони швидше оброблятимуть дані пацієнтів.
Наступна новина. У Польщі невдовзі розпочнуть будівництво мега-аеропорту під Варшавою. Початок будівництва центрального комунікаційного порту почнеться уже у вересні. Про це заявив один із представників влади, а саме заступник міністра фінансів і регіональної політики Марчін Гораля. Він зазначає, що це дуже амбітний проєкт для Польщі. Польща заробить багато на цьому і зірве великий куш. 45 мільйонів будуть приїжджати, а точніше прилітати до цього аеропорту. І це буде вважатися один із найбільших 10 аеропортів в Європі. Тож, сподіваємося, що у Польщі вийде реалізувати цю подію, цей проєкт, і дійсно все так станеться. Будемо літати швидше і якісніше. Що ж, наступна новина, і вже остання. М-обиватель має отримати статус офіційного документу, що засвідчує особу. Про що йдеться в цій новині? М-обиватель, як ми знаємо, його можна використовувати разом тільки з документами. Тобто ви показуєте, приходите в якийсь відповідний орган, вас просять якісь документи, ну і ви мусите показати або звичайні паперові документи, тобто звичайна паперова форма, або М-обиватель, тобто цифрова форма. Але є був завжди один нюанс, і зараз є. Бо цей проєкт якби ще вирішується, і він буде незабаром. Що є така якби проблема, що треба використовувати разом документи, приносити паперову форму і якби одночасно подавати електронічну. Це пов'язано з тим, що в Польщі не прийняті відповідні закони, як, наприклад, в Україні, що дію можна використовувати, прийшовши будь-який відділок, чи ну, зробити якісь документи в банку чи в іншій інституції. То в Польщі також хочеться реалізувати і провести таку цифровізацію, щоб в М-обивателі можна буде зробити і виконати всі документи, які вам потрібні, не виходячи з власного дому, просто за одним кліком пальця на екран вашого смартфону. Це дуже цікава ідея, і чекаємо, коли Сейм і Сенат приймуть цей законопроєкт з прирівнянням М-обивателя, саме програмного застосунку, прирівняння їхньої ваги, значення цих документів, які числяться в М-обивателі, до паспорту і ID-картки, або ж посвідчення особи. На сьогодні все. Ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, поширюйте і діліться зі своїми друзями цією новиною. І знаєте, варто знати про Польщу більше. Слава Україні!